Григір Тютюник, три зозулі з поклоном. Стислий переказ Любові Всевишній присвячується. Герой, оповідач, виходить поза клубу в новенькому дешевому костюмі. Три вагони цегли розвантажив з хлопцями-однокурсниками той купив. І з чемоданчиком у руці. І перший що побачив хату Карпа Яркового. Перед нею рівними рядочками на жовтому піску, молоденькі сосни. На ганку стоїть Марфа Яркова і проводжає юнака очима. Вона без хустки, видно, пишне сиве волосся. Колись її коси сяяли золотом проти сонця, тепер не сяють. Хлопець підходить ближче і чемно вітається з тіткою. Марфа ворушить губами і проводжає його поглядом далі, поки не ввійшов у великі сости ті, що його тато садив. Дома хлопець цілує матір, розповідає куці студентські новини і питає, чому ця тітка Марфа так до нього дивилася. Мати зітхає і говорить, що тітка любила його тата, а він на нього дуже схожий. Марфа тоді його за маленький зріст звали маленькою Марфою. Серцем чула, коли від тата надходив лист. Вона відчувала його здалеку, прямувала до пошти, чекала, втікши з поля від косаря. Коли виходив однорукий поштар дядько Левко, Марфа підхоплювалась і тихо питала, зазираючи у вічі, чи є від мишка писемце. Поштар говорив, що немає, вона не вірила. Тоді дядько Левко здавався і відповідав, що є, але не їй, а Софії. Марфа просила дати їй листа, хоч у руках потримати. Поштар відмовляв, бо це заборонено, потім усе ж віддавав та наказував, щоб нікому не казала, бо його з роботи виженуть. Дівчина хапає листа, притискає до грудей, цілує і довго з ним мліє. Потім віддає, дістає дядькові карбованця, щоб випив за здоров'я мешка, і птаху мчить на роботу, а вітер ніяк не висушить сльози в її очах. Хлопець питає у матері, хто їй про це розказав, чи не дядько Левко. Мати відповіла, що сама це бачила і чула, бо тікала з роботи слідом за Марфою, яка вгадувала, коли буде лист від тата. Син запитав, а ви на неї сердилися? У горі, синку, ні на кого серця нема, саме горе. Мешкові було 33 роки, а марфі 19. Два роки прожила вона зі своїм Карпом і нажилася за сто. Тато ж, героя оповідача, якось і не старів. Сокіл був, ставний такий смуглий, очі так і печуть чорнюші. Гляне було, просто гляне і все, а в грудях так і потерпне. А востаннє, як мама бачила тата, ходила аж у ромни, їх туди повезли, то вже не пекли, а тільки сумно голубили. Карпо і Марфа ходили до них на посиденьки, розмовляли, співали втрьох, а Карпо в цей час то у вуса дмухав, то галушки наминав, тільки сопів. Товстопикий був, товстоногий і рудий, марфа проти нього, як перепілочка, гляне, бувала, як її чоловік над галушками сопе, і сльози в очах, гляне на тата, а той затулить долоною брів'я і співає. Софія говорить йому, щоб хоч раз на Марфу глянув, бо вона так до нього і світиться. А Михайло відповідав, навіщо людину мучити, як вона і так мучиться. Останній лист від тата. Батько писав, що глянув якось на себе в уламок дзеркальця увесь сивий, думав, що іній часто сниться йому робота, наче робить вікна, двері, столи, і тепер вирізає хлопцям на дозвілля ложки, а цю ніч снилася йому його сосна, річки синє крило. Далі просить, щоб дружина не судила його гірко, бо відчуває, що десь витає біля нього нещасна Марфина душа. Тож хай... Соня піде і скаже Марфі, що послав він їй три зозулі з поклоном, як казав сліпий бандурист на зіньківському ярмарку, от тільки не знає, чи перелетять вони Сибір несходимо, а чи впадуть од морозу. Сибір несходимо було нарішуче закреслено густим чорнилом, а потім написано знову. І хай Соня попросить Марфу, щоб покликала та свою душу назад, і тоді, хоч на хвильку, прийде забуття. Закінчувався лист. Таким обнімаю тебе і несу на руках з сином, доки й житиму. Давно все це минуло, а герой оповідач і досі думає, як вони відчували одне одного, Марфа і тато, а ще міркує, чому не одружилися, коли отак одне одного чули. У відповідь шумить велика татова сосна тоді б не було тебе. Вічна тема любовного трикутника. У Тютюнника інтерпретується по-новому образ любові тут як втілення високої християнської цінності, яка підносить людину над буденністю, очищає її душу. Ніхто з героїв твору не поборов свого страждання, не втішив душевного болю, і читач разом із автором доходить висновку: любов людині дається якось вищою силою, незалежно від її волі, бажання, моралі. Тому має право на існування, не може осуджуватися. Кохання у творі оточене неземним ореолом, далеким від звичного побутового розуміння, і це підкреслюється епіграфом, а любові Всевишній присвячується. Незвичайна і композиція твору відбувається зміщення часових площин, а листя новелою в новелі. Усі ці чинники роблять вір художньо довершеним перлиною української новелістики.